Депутати міської ради зібрались на позачергову сесію. Розглянули 60 питань порядку денного. Зокрема, ухвалили низку програм, пов'язаних з підтримкою військових частин. Це і програма шефської допомоги, це і програма національного патріотичного виховання спільно з Державною академією прикордонної служби, це і програма по антитерору спільно з Службою безпеки України, ну і це, власне, програма забезпечення громадської безпеки спільно з Національною поліцією. На потреби військових рішенням сесії передбачили 31 мільйон гривень. До кінця року на їх підтримку планують виділити до 170 мільйонів гривень. Це дуже різні потреби, це придбання дронів, квадрокоптерів, ремонт військової техніки, ремонт автомобільної техніки, покращення матеріально-технічної бази, придбання будь-якого іншого інвентаря, обладнання за заявками, які нам подають командири військових частин, а також керівники силових структур. Ще 3 мільйони гривень виділили для місцевого бізнесу. Зокрема, на відшкодування підприємцям частини вартості придбаних генераторів та старлінків. Ці заклади зможуть забезпечувати пункти обігріву або можливість підзарядки телефонів для мешканців у випадку, якщо після терористичних атак в нас 24 години і більше не будуть надаватися жодні комунальні послуги. Також депутати ухвалили рішення про надання чергової партії гуманітарної допомоги місту Ізюм, що на Харківщині. А у власність комунального навчально-тренувального центру передали стрілецький тир, що на вулиці Березнева. Цей тир буде облаштовуватись і буде працювати для учнів старших класів, для учнів профтехосвіти, для бюджетних установ, комунальних установ, а також для мешканців громади, які в цьому тирі зможуть навчатися, займатися, ну і підвищувати рівень своєї військової підготовки. Під час сесії вручили ключі від квартир у Хмельницькому двом військовослужбовцям. А саме спецпризначенцю, який, втративши кінцівку, продовжує зі зброєю в руках захищати Україну, та захиснику Маріуполя, який після виходу з Азовсталі пережив полон. Ірина Муляр, Валерій Телаховський, новини міста.